Цю першу збірку «Тиша і грім» Антоніні Афанасівні подарував Василь Сомоненко. Своєю ж рукою написав побажання на добру згадку. Жінка говорить, бажання поета виконують і донині. Щороку згадують його добрим словом. Добре по натурі був. У нього натура була добра, дуже добрий. Хто б з району не приїхав, там поети-початківці, брав їх вірші і доробляв. Каже, ось тепер це годиться. Через рік пані Антоніні буде 90. Говорить, пам'ятає досі, як Василь Сомоненко любив життя, що планував та на що сподівався. Тоді їй було 25. Все, що намічав. Все, що він планував, все виконував. Ось такий відповідальний був. У відрядження, якщо їде, то привозить такий матеріал, такі вірші. А характер мав дуже вольовий. Син Антоніни Афанасівни Олег зачитує побажання, яке Василь Сомоненко написав його батькові Освальду Сіферу на збірці віршів. Освальдові з віроломним наміром пробудити його від сплячки і примусити озватися хоч одним звуком чи ультразвуком. 9.10.62 року. Василь Сомоненко. Чоловік розповідає, батько товаришував з поетом, разом проводили і час. Мені у дитинстві цікаво було дивитися, що про мого батька юнак Освальд йшов увечері, замислившись, після зібрання, там якесь там, це про мого батька так. Оце оповідання Сомоненка. Зберігати пам'ять про письменника та журналіста стало родинною традицією. Родичка сім'ї, заслужена працівниця культури Тетяна Кайдалова, говорить, в свій час займалася організацією його музею-кімнати, як це було, ви бачите на екрані. А нині сомоненківський простір облаштовує у соціальних мережах. Сомоненко – це не просто людина, це явище, це планета. Я цей портал, я його просто розширила. Тетяна Кайдалова каже, Сомоненко прожив 28 років, але до останнього дня і подиху був філософом у душі. 8 січня 1955 року він пише свої рядки. «Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в 20 літ в моєму серці втома, що в 30 смерті в очі подивлюсь. Моє життя – розтрощене корито, і світ для мене – каторга і кліть. Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть». Тут весь Василь Сомоненко. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.